яка стратегія країни і вищого політичного керівництва країни, що робити? Моя відповідь дуже проста. Якщо ти не знаєш, зізнайся, запроси допомогу, склич РНБО з питань енергетики, запроси керівників парламентських фракцій. Треба, будь ласка, я готовий прийти, допомогти і пояснити, яким чином ми на багато більш складних умовах відключили російську електроенергію і відключили, припинили купляти російський газ. Бо з країни він має пояснити, а чому були вкрадені кошти НАКу «Нафтогаз» замість того, щоб закупити газ? Тоді б не було проблем. А чому пан Коломойський разом з паном Зеленським, його бізнес-партнерами, таким чином організували роботу «Центренерго», коли вони спалили вугілля, купляли його за супердорогою ціною, а Коломойському відпускали електроенергію за пів ціни в такий спосіб, запровадивши збитки на багато-багато мільярдів гривень. От що робити зараз? Я наголошую, ми свого часу зробили все можливе для того, щоб завести з усього світу вугілля, починаючи від Сполучених Штатів Америки і закінчуючи Австралією, починаючи від Польщі. І тоді, коли Путін припинив постачати нам вугілля, ми ж це все проходили. Ми знаємо, як тут діяти. Що ми почули на вчорашній прес-конференції? Що винуваті люди. Виявляється, вони мали закупляти вугілля, виявляється, вони мали закупляти все необхідне. І на сьогоднішній день це поразка чи визнання власної безпорадності. Ми наголошуємо, що закупівля електроенергії в Білорусі – це пастка. Бо бачите, Білорусь припинить нам постачати електроенергію при температурі мінус 15, мінус 20, щоб саме зараз, підсадивши нас на голку, вдарити, щоб було ще більш болюче.